Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко в ефірі телемарафону «Єдині новини» закликав українців максимально обмежити користування електроенергією з 7 до 23 години у четвер, 20 жовтня. За повідомленням сайту Миколаївської міськради, цього дня у місті на 60% зменшено кількість трамваїв і тролейбусів на маршрутах, вимкнені світлофори. Заходи з енергозбереження викликані цілеспрямованими та масованими обстрілами російськими військовими об'єктів критичної інфраструктури України, що здійснюються починаючи з 10 жовтня. А місяць тому, 19 вересня, російська ракета впала у 300 метрах від реакторів Південно-Української АЕС. Внаслідок цього сталося відключення 3 високовольтних ліній електропередач, вимкнений один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС. Раніше фіксувалися прольоти крилатих ракет над станцією. Віялових відключень на Миколаївщині не здійснюють, але закликають до економії. Від електропостачання залежать і інші важливі послуги, у першу чергу водопостачання та водовідведення, сказав кореспондентам Суспільного миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Без світла надпотужніші насоси не зможуть працювати, бо таких дизель-генераторів, які б забезпечували їх роботу, просто не існує. Тому в першу чергу я хотів би побажати всім, щоб всі, порадити всім, щоб всі, кожен з миколаївців мав собі тижневий запас питної води. Що стосується наших, скажімо так, підприємств критичної інфраструктури, то, наприклад, підприємства, які здійснюють опалення централізоване, вони закупаються і отримують з-за кордону дизель-генератори, які планують обладнати свої котельні для того, щоб навіть у час відключення вони працювали в нормальному режимі. Причиною пошкодження енергосистеми на Харківщині та Київщині, що призвело до віялових відключень електрики, експерт з енергоаудиту Ілля Котов називає, відповідно, несподіваність та масованість ударів. Водночас такі дії російських агресорів є додатковим свідченням того, що вони втратили надію захопити нові території України, тому і нищать критично важливі об'єкти. Енергетики намагаються якомога швидше відновити електропостачання, але це не значить, що можна користуватися електроприладами у звичному режимі. Треба розуміти, що це може бути резервна лінія, яка не витримує, не розрахована на таку потужність, яка була раніше. І тому не треба одразу, коли вам подали світло, включати все, що ви відкладали. Наприклад, ви там чекали, поки там поп'єте чай, одразу там чайник включили, одразу електрокотел включили наповну, щоб прогрітися одразу ще. Ні, от цього не треба робити. Зачекайте, можливо, буде додаткові роз'яснення щодо того, наскільки все полагоджено. І, звісно, намагайтесь розумно споживати. Для того, щоб залишатися на зв'язку у разі відключення електроенергії, достатньо універсальної мобільної батареї, говорить Ілля Котов. Якщо павербанк достатньо потужний, ви зможете підтримати в робочому стані ваші смартфон, планшет чи ноутбук протягом кількох днів. Стануть у нагоді і сонячні панелі, але за умови гарної погоди. Розраховувати на такі невеликі сонячні панельки варто саме в якості резервного живлення для довгострокових відключень. Коли ви не можете пересидіти 2 доби на своєму павербанку, а вам вже треба ще додаткова якась енергія. 2 доби, тиждень, 2 тижні ви не пересидите. Федір Бондар, Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.